Дожити до зеленої травички. Саме так раніше говорили старші люди, коли наступала глибока осінь, а попереду була довга і сувора зима. Під такою назвою світ побачив нову книгу Дмитра Кишелі. Дожити до якогось світлішого, кращого і так далі. І от я згадав цю назву зараз, бо в нас теж дуже велика зараз і трагедія, і в державі між народом, і теж такий депресивний стан. І я сказав, доживемо до зеленої травички, але це треба прочитати книгу, щоб це зрозуміти. Я все життя мріяв написати якийсь такий закарпатський епос, де би була історія, культура, звичаї, традиції, філософія, менталітет. Але зробити так, щоб це було всім цікаво, не тільки мукачівцям. Книга стала доповненням дуже відомого роману, що вийшов з-під пера автора «Родаки». Це збірка закарпатських історій, що переповідали з покоління в покоління. Особливість твору в тому, що він написаний діалектною мовою, якою в побуті й досі розмовляють закарпатці. Книга, яка вартує того, щоб це була як настольна книга для нас. Уміння ув'язати нашу русинську мову, не закарпатську русинську мову, ув'язати українську мову так, щоб читач на Східній Україні міг прочитати і зрозуміти, що там написано, це мистецтво. Причому ув'язати так, щоб це було природньо, це було просто ненадумано, це було природньо. І так це перли нашої мови. Книгу автор разом з родиною видав власним коштом – тиражем у 300 примірників. Дуже просили багато читачів, особливо люди, я живу у селі, там під Ловачкою, про яку я все життя і пишу. Приходили до мене люди, приносили зошити із розповідями подібними. Я письменник народний, так що я разом з народом. Тобто носили, і я почав потихи писати. Почав я тихо писати і разом з тим десь пробував друкувати, яка буде реакція. Тому що дуже важливо, щоб витримати рівень. Я бачив, що реакція дуже гарна. Потім зібрався силами, духом і 600 сторінок написав. Поціновувачі творчості автора, колеги, друзі та літературознавці зібралися у Центрі громадськості та національних культур для того, аби познайомитися з новою роботою Дмитра Кишелі. Він дуже гарно пише, дуже людина цікава. Дійсно ж, кинув би все і прибіг, бо зараз не так часто можна зустріти і десь побалакати і почути щось цікаве, таке, що людина пропустила через серце своє. Це дуже важливо. Письменник і надалі працюватиме задля розвитку літератури рідного краю.